надгробним знаком за вірність народу України другого ступеня. Із відзнакою старший солдат 93-ї бригади Валерій Череп із Котелевського району. Вдома на чоловіка чекає дружина та син. У зоні АТО він із 2016-го. На військову службу пішов за контрактом. До цього був учителем фізики, математики та інформатики. На службі, перш за все, відповідає за порядок із документацією. Рапорта різного роду, зарплатна відомість, черновий варіант. Як-то так. Чоловіка та його побратимів, які перебувають на Донеччині, охороняє ось цей пес. Жуля, наша штабна собака. Жуля, в другу сторону. Ану, Жулька, Жулька. У зоні АТО військовослужбовець близько 2 років. Каже, волонтери стали приїжджати рідше. Іноді продукти, скоби, наприклад, я не знаю, он теж принтер, ну, МФУшку. З Полтавщини, коли місяць тому назад приїжджали, так в основному іменно старі волонтери, ті, яких вже знаємо давно. Із передової на нагородження приїхав боєць бригади – 39-річний Олексій Бекер. Чоловік несе службу у зенітному ракетно-артилерійському дивізіоні. Минулоріч брав участь у боях під Кримським. Захищати країну військовий із горішніх Плавнів приїхав 2 роки тому. Я народився в Узбекистані. Батьки привезли мене сюди в Україну. Інтерес за Україну є. Чого б і не піти. Здоров'я є і не постояти за свою країну. Військовий із Кременчука з позивним «Бруно» на передовій із початку війни. Був учасником Революції Гідності, потім пішов добровольцем до батальйону «Донбас». Із жовтня 14-го у 93-й бригаді. Тут, каже, здобув бойовий досвід, знайшов друзів, пережив і втрати. Чоловік воював за Донецький аеропорт у Пісках, Опитному, нині розвідник. За 4 роки збройного конфлікту, каже, армія та її забезпечення змінилося на краще. Якщо раніше ми тільки могли розраховувати на кого? Це на волонтерів, звісно, то зараз я волонтерів вже й забув, коли останній раз і бачив. Зараз кожен військовослужбовець отримує все необхідне. Форму я маю на увазі, ну і все ж таки. Нагадаю, 93-я окрема механізована бригада – військова частина у складі сухопутних військ Збройних сил України. Пункт її постійної дислокації у селищі Черкаському, що на Дніпропетровщині. Карина Москаленко, Павло Бардиш, Полтавські телевізійні новини.